Місто продовжує виконувати завдання реформи медичної галузі. На сьогодні усі центри первинної медико-санітарної допомоги перетворені у комунальні некомерційні підприємства, які уклали угоди та фінансуються Національною службою здоров'я України. Учора керівники первинної ланки доповіли про кількість укладених декларацій, обсяги фінансування закладів та ефективність використання коштів для підвищення якості обслуговування пацієнтів. Була приділена увага наданню допомоги в амбулаторіях, проведення капітальних ремонтів. Найголовніше – це якість надання медичної послуги на первинній ланці, щоб не було черг, запис на прийом і електронний документообіг. Питання на часі – реформування закладів вторинної ланки. Це 17 багатопрофільних лікарень міста. Реформування галузі вторинної ланки потребує теж виконання декілька умов. По-перше, це перетворення комунальних закладів, лікарень багатопрофільних, комунальні некомерційні підприємства. По-друге, це забезпечення матеріально-технічної бази для того, щоб вони могли укласти угоди і отримати кошти, і комп'ютеризація цих закладів. Реформа медичних закладів вторинного рівня має запрацювати в Україні з наступного року. Вона торкнеться і госпітальних округів. До Криворізького госпітального округу увійшли Кривий Ріг, Жовті Води, Апостолівський, П'ятихатський, Криворізький, Софіївський та Широківський райони. Аби забезпечити себе фінансуванням із держбюджету в інтересах медустанов, не пізніше 1 січня підписати договори з НСЗУ. Якщо цього не буде, то ніякого договору не буде. І копійки коштів не буде з державного бюджету. Тоді це все покладеться на місцевий бюджет, або заклад треба закривати. Просто його закривати. З-поміж інших завдань Криворізького госпітального округу – зміцнення матеріально-технічної бази згідно профілю медустанов, забезпечення санітарним автотранспортом, запровадження електронного документообігу, а також визначення планів функціонального розвитку закладів. Після виконання останнього пункту госпітальна рада має розробити дорожню карту та маршрут пацієнтів у межах міста та округу. Іван Проводов, Микита Бабенко. Цей день.